Значить, перевіряємо Бучацький КСБ 70. Значить, я сюди засипав десь, по-моєму, 5 ложок сухого порошка. Розвів у воді повністю до однорідного стану, тобто, і закипятив. От що у нас вийшло. Получився отакий мегакомок. Це не порошок, а це реально такий, як похоже на, навіть не знаю, як це назвати, коротше, на яєчний білок похоже. От. Ну, ложки ці от я брав, тільки такі верхом наповнені. От. Ось це спочатку думав, що сухе молоко. От. Хтось каже, що запах поганий, запах ніякий не поганий, такий же, як у молока, але кількість білка більше, ніж молока вийшла тут конкретно так. От. Навіть після кипятіння такий приємний молочний запах. Зараз я це все діло попробую процідити кудись. Чашку візьмемо, газ можна вже виключити. Так, ключикс. Газ виключимо. Так, поставимо сіточку. Це нормально, сіточку. Виключимо. Катастрофа. Так, значить, беремо цей наш суперукраїнський протеїнчик КСБ. Так, який у нас тут зварився. Хтось там розказував про... Бачу, що там навіть на дні осталося. Ось получилося. Ну, скільки у нас білка. Такі комки жорсткі. Навіть їх ось нарізаю. Там не сухий порошок всередині. Це реально. Ну і получилося таке там остаток. Це походу можна так відділяти лактозу від нього частково. Ну все, дякую за увагу.